Я радію тому, що я несу цінність для клієнтів, для людей, суспільства і так далі. Ви розумієте, що коли в тебе є продажі, то тебе клієнти вони заряджають. Тобто ти чуєш, що ти відчуваєш, скажімо так, що ти потрібен. Тобто ти потрібен людям. В тебе є якийсь продукт чи послуги, що, ну, скажімо так, вони потрібні іншим. І відповідно люди діляться з тобою енергією. І ти думаєш, блін, класно. Ти навіть не думаєш, що там ти заробив кучу бабла, продав там кучу павербанків, там наварився, хтось там скаже. Ні, тут саме головне, якщо ти реально продажник, то ти отримуєш кайф від продаж, від того, що ти робиш. Це основна, це якби ваша місія має бути. А гроші там, то це вже просто наслідок. Ти дивишся на баланс свій, оба, та я нормально сьогодні заробив. О, круто. Ну це не головне, щоб ви розуміли. Саме головне це ця, напевно, енергія. І просто бути потрібним. І кайфувати від самого процесу.